Комунальників у захисних костюмах з оприскувачами щоранку можна бачити в міських парках. Зокрема, вони обробляють лавки, а також дитячі та спортивні майданчики. Обробляємо площадку, щоб люди могли займатися спортом. Це зі коронавірусом раз в сутки потрібно обробляти, щоб люди не боліли. Спиртовмісний дезінфікуючий засіб, яким оприскують, кажуть, безпечний для довкілля та людей, а от віруси знищує. Надо, ну, убиває же все-таки коронавірус чим-то. Надо його вбити, щоб не розпространявся. Як все в Україні починає увеличуватися число заболівших. Все обработано, все зроблено, все добре. Пусть приходять і гуляють. Комунальники виконують роботи з дезінфекції не лише в парку Перемоги, а в п'яти, якими опікуються. Анна Крамаренко, Сергій Регеда, телеканал Z.